7.20 ранку на залізничний вокзал у Ніжині прибуває електричка. Вона прямує з Неданчичів до Києва. Зазвичай у цей час тут людно, каже місцева жителька Валентина, бо багато хто працює у столиці. Дуже багато людей тут сідає, дуже багато. Тут вся платформа людей. Сьогодні на пероні 5 людей. З 12 ночі у Ніжині почали діяти посилені карантинні заходи через те, що місто потрапило до червоної зони епідеміологічної небезпеки. В місті Ніжині кількість захворів, заповненість ліжок у лікарнях, які передбачені були під лікування COVID-19, вона перевищувала ті значення, які попадають під червону зону, і також приріст кількості захворювальних також вийшла за базовий рівень. Тепер тут не працюють навчальні заклади, кафе, ресторани та торгові центри. Увесь громадський транспорт зупинив роботу. Потяги ж у Ніжині роблять технічну зупинку, тобто лише висаджують людей. Сісти на потяг тут не можна. Желаючих не було, я навіть не знаю, як реагую. Ви ж бачите, що немає людей. Діти пані Валентини працюють у Києві. Сьогодні на роботу добиралися попутками. Вона ж прийшла пересвідчитись, чи дійсно пасажирів не беруть. Їм вже кожен день треба їздити. Так от я просто мене сюди прислали, щоб я узнала. Пішла, поставила електричка, людей немає. Віра Вихватнюк – жителька Києва. У Ніжині робила пересадку на шляху до Чернігова. Поїду у Чернігов та й буду сидіти там на дачі, раз уже це ж така ця зона. А тепер оце приїхала сюди і виїхати немає чим. Хочу на автобус та до Чернігова доїхати. До автостанції від вокзалу 5 хвилин пішки. Сюди прямують усі, хто очікував сісти на електричку. З цієї автостанції відправляються автобуси на північ області, а також до Чернігова, Києва та Полтави. В середньому у нас по 130 відправок у день і в середньому по 250-300 пасажирів у день. А в вихідні от 500-400. 500-450. Сьогодні станція також зачинена. Усі працівники у відпустці за власний рахунок. Ну, піду. Буду автостопом, може, хтось візьме. Аби дістатися на роботу в Київ, люди їдуть до сусіднього села Ніжинське. Воно знаходиться за 6,5 кілометрів від Ніжина і не потрапило до червоної зони. Добираються сюди хто як – на скутерах, велосипедах та таксі. Останні жаліються, коштує стільки ж, скільки квиток на автобус Ніжин-Київ. 100 гривень таксі. До Григорова Іванівки? 6 кілометрів за 100 гривень? Ну так, а що таксістам скажеш? Маршруток ще тож нема. Зараз поїду, ну, по відпуску оформлю, буду сидіти вдома. Кожен день не наїздиш на таксі. Ну це просто якась така безглуздя. Люди все одно будуть їхати, і будуть скупчення, і будуть момент інфікування, ну, по-любому. Обмеження діятимуть протягом наступних 2 тижнів. Надалі їх мають переглянути. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.